Вітаю в ефірі новини на відкритому у студії Марко Ручка. І про головні події цього дня від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. У Дніпрі відбувся суд над чоловіком, котрий бив жінок. Стрілянина та аварія із 10 автівок, що відбувалося у центрі Дніпра. Військова кафедра відтепер і в Дніпровському університеті митної справи та фінансів. Їм не потрібна машина часу, аби перенестись у запальні 90-ті. Так вирішили студенти Дніпропетровщини, які зібралися на обласний бал. І про це все більш детально. У Дніпрі відбувся суд над чоловіком, котрий бив жінок. Декілька тижнів він, за словами постраждалих, боляче бив дівчат та жінок по обличчю та тікав. Нічого цінного він у них не забирав, лише фізична розправа. 19 листопада поліції вдалося затримати підозрюваного. І сьогодні суд обрав йому запобіжний захід – домашній арешт до 17 січня 2020 року. По закінченню цього строку та за відсутність клопотання прокурора в межах строку досудового розслідування в порядку статті 199 КПК України ухвала про застосування запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту, заборона залишати житло припиняє свою дію, запобіжний захід, заборона та обов'язок вважаються скасованими. Психологи ж вважають, така поведінка може бути пов'язана із якоюсь невирішеною проблемою всередині себе. Здесь причина кроется в каком-то его внутреннем конфликте. Печально, что такие вещи у нас происходят. И моя гипотеза, только гипотеза, это может быть про то, что у него есть конфликт какой-то неразрешенный. Может быть, это с каким-то значимым лицом из его семьи женского пола. Про тарани в 10 автомобілів, аби втікти від поліції. На перехресті вулиць Грушевського і Шевченка силовики затримували злочинців. Ті тікали від правоохоронців та втрапили у аварію. І іронічно затримали авто біля будівлі управління патрульної поліції. У Дніпрі обріжуть 4,5 тисячі дерев. Про це стало відомо із сайту «Прозоро». Там департамент благоустрою та інфраструктури оголосив тендер на послуги з утримання зелених насаджень на суму 170 мільйонів гривень. Тобто переможець тендеру повинен буде у Дніпрі обрізати кілька тисяч дерев, викорчувати пні та забирати гілки. Крім цього, треба очистити газони від опалого листя та обробити хімікатами кущі. У пріоритеті – українці. На цьому наголосили учасники громадських слухань, які у Дніпрі обговорювали земельну реформу. До діалогу долучилися чиновники, фермери та громадські активісти. Ідеї занотували та відправили побажання до парламенту. Нагадаємо, Верховна Рада 14 листопада ухвалила у першому читанні два законопроєкти, необхідні для проведення земельної реформи. Народні депутати проголосували за лібералізацію українського ринку землі. Наразі напрацьовують правки до другого читання. 18 років мораторію ні до чого хорошого глобально не привели, окрім як розбазарювання державної власності, породження різного роду корупційних схем та абсолютної бездіяльності дуже величезної кількості органів, які задіяні саме в системі земельних правовідносин. Наша ціль – почути максимальну кількість конструктивних пропозицій для того, щоб їх врахувати, для того, щоб в кінцевому результаті земельна реформа була успішною. Особливості формування місцевих бюджетів. Їх обговорили на засіданні регіональної платформи, яку організовувало Дніпропетровське регіональне відділення Асоціації міст України. До діалогу долучилася обласна влада, керівники міст, районів та ОТГ, народні депутати. Асоціація міст України відстояла збереження у держбюджеті на 2020 рік. Зарахування до місцевих бюджетів частини акцизного податку з пального. Наразі наполягає на вирішенні проблеми, яка виникла для новоутворених об'єднаних громад. Як відомо, частина з них опинилася поза проєктом держбюджету і не матиме прямих міжбюджетних відносин у наступному році.
Мы были взволнованы тем бюджетом, который мы видели, теми показателями, и я рад, что мы были услышаны, и основные замечания были включены, в том числе и выделение денег, которые акциз планировали оставить Укравтодору, также выделение того процента акциза, который в 2019 году оставался в городах, также в 2020 году он останется в городах. Є дійсно такі вибори об'явлені у нас в кінці цього року і трохи не встигають відповідні громади до вирішення питань фінансових. Да? Але є позиція Кабінету міністрів, що після закінчення процесу утворення, то будуть відповідні коректировки, можливі до державного бюджету. І продовжуємо тему децентралізації. Вона дала поштовх для розвитку населених пунктів, мешканці яких роками мріяли про зміни. Нові садочки, відремонтовані дороги, сучасні медзаклади. Сьогодні Дніпропетровщина на реальних прикладах демонструє успіхи реформи. Аби прикладів успішного розвитку території ставало ще більше, допомагає обласний конкурс проєктів та програм. Як стати його учасником та про проєкти, якими пишаються громади, розкаже заступник голови Дніпропетровської обласної ради МГР Куюмчан. Вітаємо вас у студії відкритого. Доброго дня. Тож, в чому унікальність цього конкурсу? Адже бюджетним коштом і без конкурсів ремонтують соціально важливі об'єкти. Да, суть заключается в том, что это не просто, скажем так, программа, не просто конкурс для того, чтобы делать или строить какие-то объекты, а это инструмент для того, чтобы повышать уровень социального капитала населения. Да, и конкретно не только даже власти, но и самих жителей громад. Что на самом деле делает нас людьми? Делает нас людьми тот фактор, что мы можем объединяться и решать совместно с помощью наших коммуникативных способностей совершенно различные сложнейшие задачи. Поэтому и здесь мы привлекаем общественность, власть местных громад для того, чтобы они совместными усилиями и с помощью нас, в том числе финансовых, решали различные инфраструктурные проблемы. Скільки проєктів громади реалізовані за останні роки, яка їх вартість та скільки надала кошти обласна рада? Смотрите, с момента того, как я начал работать на своей должности и начал заниматься этими направлениями, мы уже построили порядка 100 объектов. Да? Это только в рамках конкурса проектов и программ. Значит, общая стоимость этих всех объектов достигает порядка 150 миллионов гривен, а областной совет потратил где-то примерно половину этих денег, да, то есть выделил областной совет. Но тут ценность, конечно же, этого конкурса является не объемы финансирования, а количество проектов. И то, что те громады, которые занимались реализацией этих проектов, научились привлекать стороннее финансирование в свои громады, в том числе из различных международных грантовых и донорских фондов. И смело можно говорить о том, что мы сыграли в этой истории не последнюю роль. Навколо яких проєктів найчастіше об'єднуються влада, підприємці та жителі території? Спочатку це було латання дир. Тобто це була заміна окон і дверей. Це був якийсь незначительний ремонт в якихось госучреждениях. Це було підведення основних комунікацій, таких як вода, утеплення различні, енергоефективність. І ми сьогодні наблюдаємо, що після того, як вони на цьому латанні дир навчились привлекати различне фінансування, то далі вже пішли спорт-об'єкти, далі пішли проєкти по благоустройству, далі пішли музеї, тобто культурної сфери і так далі. І потихоньку ми підходимо вже до того, що все усложняется и усложняется сфера вовлеченности громад в различные вещи. И теперь они думают уже над тем, как уже решать смежные проблемы, которые касаются не одной громады, а уже нескольких громад. Поэтому вот такая вот эволюция потребностей громад за вот эти три года. Какие перспективы программы на 2020 год?
учитывая те тенденции, которые мы видим, и учитывая тот фактор, что большинство дыр уже громады залатали, нужно понимать, что, скорее всего, это будут проекты, первое, значит, смежные, это решение уже нескольких проблем нескольких громад, то есть объединение усилий трех громад с нашим софинансированием, например, решение проблем районной больницы. И второе, так как мы видим колоссальную активизацию в направлении благоустройства, ну это не просто благоустройство, да, то есть мы должны понимать, что в селе есть там три фокальные точки, реально. Mm-hmm. Это там магазин, это клуб, и это центральная площадь, которых фактически в селах на сегодняшний день не существует. Клубы они уже сделали. Ну, магазины – это коммерческие учреждения, мы к ним не имеем отношения. А вот благоустройство центральных площадей, освещение этих территорий, там, постановка каких-то оборудования, каких-то мест отдыха и так далее. Я думаю, что это может быть одним из основных приоритетов следующего года. Очень важным является тот фактор, что областной совет самостоятельно не подает и не реконструирует эти объекты. Эти объекты рождаются исключительно путем диалога внутри громады. И самостоятельно громадой подаются в областной совет. И потом громада под нашим контролем исключительно, то есть под нашим надзором, да, можно так сказать, реализует этот проект. То есть мы не ставим туда, скажем так, своих условий, мы не делаем эти проекты, мы не выбираем подрядчиков, всем этим занимается громада. То есть это тоже очень важный аспект. Дякуємо вам, що завітали до нас у студію. Геноцид українського народу. Від голоду померли мільйони українців. 23 листопада у 16:00. Де б ти не йшов, запали свічку пам'яті. Вшануй жертв голодоморів. Згадай на хвилину тих, хто поліг від рук агресора. Військова кафедра відтепер і в Дніпровському університеті митної справи та фінансів. Керівництво вишу вже багато років прагнуло відкриття кафедри, оскільки в навчальному закладі викладають за цивільними спеціальностями. Та керівництво університету наголошує, мати можливість навчати та виховувати військових – це в їх пріоритеті. За роки незалежності це фактично лише третє відкриття кафедри військової в цивільному університеті. Тому і для нас, і для регіону, я вважаю, це дуже важливо. Дуже важливо, оскільки зараз в країні йде війна, тому повинні загартовувати молодь, повинні якось заохочувати до вступу в армію. Це дуже необхідно, тим паче зараз. Миколай тебе не забуде. Цьогоріч свято у Дніпрі відбудеться вже в 10-те. Волонтери привітають дітей з малозабезпечених сімей, родина ТО та дітей з особливими потребами. Загалом планують подарувати свято майже 2000 дітлахів. Акція розпочнеться з двох святкових концертів, на яких збиратимуть кошти на подарунки. Крім того, організатори планують відкрити фабрику Святого Миколая, провести близько 10 майстер-класів та роздати подарунки перехожим на вулицях. До акції може долучитися кожен бажаючий. Сенс акції, він не лише у тому, щоб подарувати подарунки дітям, а у тому, щоб дати цим дітям надію, віру у таке диво велике на День Святого Миколая, дати розуміння цим дітям, що вони не одні у цьому світі, що мають творити, що для них творять добро, і вони потім, коли виростають, мають творити добро. Їм не потрібна машина часу, аби перенестись у запальні 90-ті. Так вирішили студенти Дніпропетровщини, які зібралися на обласний бал. Головні атрибути вечірки – яскраве вбрання, гумки «Love Is» та стильні лосини. На вечорі не тільки танцювали, а й збирали кошти для допомоги новонародженим з Центру матері та дитини імені Руднєва. Запалювала разом із студентами і наша Дар'я Пшенична. Класичний
класичний вальс, рухлива ламбада та пристрасна макарена. Цьогорічний обласний студентський бал у стилі 90-х. Запалювали студенти 8 вишів та коледжів Дніпропетровщини. Кожна команда сама обирала свій ексклюзивний стиль. Інтересно, це якийсь драйв, це адреналін, і чому б ні? Я, в свою очередь, участвую впервые, но мне очень все нравится, и я надеюсь, я и дальше буду принимать участие в таких мероприятиях. Проводить такое считаю нужным и полезным, чтобы показать свои навыки, чтобы молодь отдыхала и тому подобное. И помогало обществу. Да. Два місяці щоденних тренувань, вибору вбрання та очікування нестримної вечірки. Про все це не щуток знає художній керівник команди коледжу радіоелектроніки. Наш колледж отличается тем, что у нас до сих пор остались кружки театра, танцев, и нашим студентам есть куда пойти и чем заняться в свободное от учебы время. Вот. Репетиции происходили в стандартном рабочем режиме, в порядке. Ну, естественно, ближе к дню мероприятия мы готовились более тщательно и чаще. Обласний бал проходить вже 9-й рік поспіль. Організатори зазначають, щоразу намагаються зробити його неповторним. Таки 9 років назад до мене прийшли студенти Академії будівництва і архітектури і запропонували такий формат святкування Міжнародного дня студента. Ми їх підтримали і ось вже 9 років ми так святкуємо. Наприкінці вечора обрали короля та королеву балу. Ними стали студенти Криворізького державного педуніверситету. Цьогоріч бал був благодійним. Зібрані кошти на допомогу малюкам, які знаходяться у відділенні патології новонароджених Центру матері та дитини імені Руднєва. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтесь та залишайтесь з «Відкритим».